У Бродівській бібліотеці для дітей організували черговий майстер-клас. Докладніше про нього дивіться у сюжеті Романа Єльчинінова. Розпочався майстер-клас у Бродівській бібліотеці для дітей зі знайомства, після чого присутні мали можливість пограти у гру з паперових сніжок. Беремо сніжечку, пробуємо і кидаємо дедочку. О, ура! Заслухаємо. Так, як звати? Сніжечка. Давай, беремо сніжку. Далі на дітей чекала невеличка розважальна програма. Зокрема, наймолодша учасниця майстер-класу Сніжана розповіла віршик про маму, адже захід присвятили Дню матері. Також бібліотекарі ознайомили малечу з історією виникнення свята мами. Мама – це перше слово, вимовлене дитиною. В ньому захована неосяжна любов, зворушлива ніжність і постійна турбота мами про своїх дітей. Мама – це найдорожча у світі людина, яка завжди є у нашому серці. У Канаді День матері відзначали ще у 20-му сторіччі, в Україні – з 2000-го року. І з цього часу кожен рік, 2 неділю травня, ми святкуємо найкраще для нас свято – свято мами. Серце мами завжди ніжне та ласкаве, а її погляд і її голос кожен з нас впізнаємо серед сотні інших голосів. А ще на захід завітали представники Центру дитячої та юнацької творчості міста Броди. Саме вони ділились таємницями виготовлення подарунку для мами. Наш заклад працює в тісній співпраці з районною дитячою бібліотекою. І сьогодні ми вплились в таку роботу в одному проєкті спільно, який започаткував колектив дитячої районної бібліотеки. І ми сьогодні, напередодні свята матері, підготували невеличку таку презентацію, концерт. Діти підготували пісні зразкової студії, а ми вже, керівники гуртків декоративного житкового мистецтва, проводимо майстер-клас по виготовленню сувеніра подарункового для дорогої людини матусі. Отакі роботи ми сьогодні, щоб діти могли кожна зробити своїй мамі, тому що діти є маленькі, є більші, щоб кожна внесла свою постільну працю, ми з ними виготовляємо такі сердечка на стрічці. Навіть можуть діти прикрасити в кімнату, там, де вони живуть, подарувати своїй матусі, а ззаді можуть написати гарні слова. Отакі великі можуть підготовити сердечко, отакі з такі маленькі квіточки. І сьогодні діти наші, ви самі бачите в цьому залі, кожен вкладає часточку серця, щоб принести найдорожчий, найдобріший людині в світі своїй матусі. Отримавши заготовки, діти приступили до роботи та розпочали виготовлення сердечок для своїх мам. Ще можна 2 сердечка зігнати і можна зробити ось таку підручку. У кожної дитини вийшов свій унікальний презент для найдорожчої людини в світі – мами. В неділю це свято зі сльозами на очах, тому що кожна мама
хоче всього найкращого для своєї дитини. І ми, працівники будинку творчості, і працівники дитячої бібліотеки, вкладаємо всю свою любов в цей виріб і бажаємо всім мамам здоров'я, радісних днів, сонця і безхмарного неба. Хорошого настрою усім додали вихованці зразкової студії вокального мистецтва «Гал Арт». На цьому релакс-година у Бродівській бібліотеці для дітей завершилась. Роман Дільчанінов, Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн».